Добрий день, можна заказувати? Заходьте, заходьте. Добрий! Всі заходьте сюди. Добрий день, господарі цієї хатини! Хочемо ми вам заколядувати нині. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити. І рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Дай Боже вам любові і тепла. І ще ми хочемо побажати, нехай різдвом радості принесе багато. Добра вам, затишку в родині, хай збудуться усі ваші мрії. І ще ми будемо просити Бога та Ісуса, хай хранить вашу родину від лихого духа. Щоб на нашій Україні мир і спокій процвітав. Щоб дзвеніли дзвони, лунали пісні, славімо Ісуса у наші дні. З Різдвом Христовим! Дякуємо, дякую, дуже гарно.